Цими вихідними в урочищі Вовчак Турійського району відзначили 75-ту річницю створення УПА на Волині. Українська повстанська армія була створена 1942 року, коли дрібні загони членів ОУН, які діяли на Волині і Полісі, об'єднувалися під спільним керівництвом. У лісових масивах навколо села Вовчак окружним провідником ОУН Ящуром була закладена військова база Ковальського та Любомельського округів ОУН. Про історію, яка ожила у Вовчаку, Надія Михайлова далі. Житель Турійського району Андрій походить з родини волинських купівців. Його дід був повстанцем, а бабуся – зв'язковою. Ще хлопчиком він із зачаруванням слухав повстанські історії. Нині Андрій займається реконструкцією урочища Вовчак. Це просто святе місце для кожного українця. Для мене, в тому числі, мої діди персонально приймали тут присягу. Мене з трьох родин воювало практично 30 чоловік, з якоїсь більше, з якоїсь менше, в УПА. І ніхто нікуди не пішов з боями, всі лежать на Волинській і Рівенській землі. Відновлюємо своїми силами. Вже якби ми перевезли першу хату сюди. Є така думка, що вона якби оригінал тої хати, яку НКВД-сти розібрали і вивезли з Вовчака тоді, коли вже з боями відійшла звідси УПА. От. Робимо своїми силами, відновлюємо окопи, криївки. У селі Вовчак в певні періоди розташовувались головний штаб УПА «Північ» і штаб військового округу «Турів». У Вовчаку було споруджено понад два десятки приміщень, які призначались під адміністративні будівлі, казарми, склади, гарбарні, пекарні, різноманітні майстерні, школи, лікарні. У 1946 році село було стерте з лиця землі радянською владою. Нині місцеві ентузіасти активно відновлюють базу власними силами. Вже є куди запрошувати. Діти приїжджають, от вчора були з Ківериця, їм вдячний. Я взагалі хотів би, щоб це в шкільній програмі, уроки історії УПА повинен проходити на Вовчаку для будь-якої школи в Волині і сусідніх областей. Відновлені шанці, окопи, траншеї, кулеметні гнізда, якраз по тих місцях, де вони були в 42-43 роках. Ми вже збудували храм всіх святих землі української. Наше сьогоднішнє свято – це і в честь річниці освячення цього храму. Ми вже практично маємо, знову ж, я думаю, ви пройшли і вже знімали, бачили, майже готовий спортивний майданчик і частково вже смугу перешкод, тому що базове завдання Вовчака в воєнні часи було вишкіл молодого покоління, підстаршинський, вишкіл медсестер, вишкіл зв'язкових. Ми цю справу продовжуємо. У програму святкових заходів до відзначення 75-ї річниці створення УПА на Волині входили спортивні змагання, запалення повстанської ватри, віче реквієм, хода до місця поховання вояків УПА, концерт за участю лауреатів фестивалю пісні «Народжені в АТО», а також гурту «Чорні черешні». Чисто патріотична реклама української повстанської армії, українського козацтва залучати, і щоб пішло телебачення за границею, будуть люди приїжджати. Поринути в атмосферу створення української повстанської армії, пройти спортивний або і військовий вишкіл та віддати шану полеглим за національну незалежність відтепер може кожен в урочищі Вовчак.